Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. І з вами Олександр Тущенко. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінилось дитяче харчування у школах завдяки реформуванню. І з ким ми будемо розмовляти, це сімейна дієтологиня Ксенія Фощій. Доброго дня! Доброго дня! За ініціативи першої леді у 2019 році було розпочато реформу шкільного харчування. З 1 вересня 2001 року вона входить в дію, і перевірки будуть в 2022 році. Тож, перше запитання, Ксенія, що передбачають нові зміни в організації харчування в школах? Нові зміни передбачають, в першу чергу, зменшення кількості цукру в раціоні дитини, зменшення калорійності, але разом з тим з урахуванням енергетичної цінності, співвідношення білків, жирів та вуглеводнів у раціоні. Також зменшення натрію, оскільки діти вживають занадто багато солі, для дитячого організму це занадто шкідливо. І виключення з раціону перероблених продуктів м'ясних, це сосиски в першу чергу, і скорочення тих продуктів, які можуть містити трансжирі і ті домішки, які для дитячого раціону неприпустимі. Угу. А от скажіть, тепер є перелік продуктів, якими заборонено харчувати дітей в школах. Який це саме перелік? Крім того, що ви вже сказали, сіль менше і всього іншого. Ну, наприклад, якщо раніше ми могли завітати до буфету і бачили там тістечка з кремом, зараз цих тісточок вже не має бути. Ну, принаймні, з 1 січня 2022 року нам дано 4 місяці на те, щоб в усіх школах провадити ці нововведення. Також у школах ми не зустрінемо солодкі газовані напої. Це можуть бути хіба що соки без домішків цукру. Раніше були? Так, раніше були, вірно. Якщо ми говоримо знову-таки про солодощі, то це може бути випічка, але в якій присутня не більше 10 грамів на 100 грам цукру. Раніше було набагато більше. Ну і, звичайно, знову-таки перероблені м'ясні продукти, сосиски, це також має бути виключено із дитячого буфету. І натомість мають бути введені фрукти, овочі, овочеві салати, ті продукти, які будуть збагачувати дитячий раціон. А що, власне, тобто діти харчувалися, і потім щось підштовхнуло посадовців, ініціаторів, підштовхнуло змінити? Чому саме так? Побачили якісь показники здоров'я? Насправді показники здоров'я дуже змінились в негативну сторону. Ось буквально недавно робила чекап своїм дітям, і ми відвідували педіатра, і говорила з нею про те, які зараз показники здоров'я у дітей. Там здавали навіть елементарну пробу Руф'є. Вона каже, що зараз одна дитина із 30 може здати на добре або відмінно. І при тому, що ця динаміка спостерігається за останні 6-8 років негативна. Також ми можемо говорити про зниження імунного статусу, про те, що діти перезбуджені, гіперактивні, вони погано засвоюють інформацію. Ожиріння серед дітей в Україні вже набирає обертів. І при тій ситуації, яка є наразі, якщо її не змінювати, а ми розуміємо, що в школі діти перебувають більшу частину часу, то ми можемо приблизитись до рівня ожиріння, яке присутнє в Штатах. Тобто, навіть якщо дитина буде харчуватися не дуже добре вдома, тобто не по дієтологічним маркерам, але в школі, то можна дитину цю буде витягнути, тобто з цього стану, так? Насправді не все так просто, оскільки діти дуже вибагливі, і у них є певні маркери, за допомогою яких вони оцінюють, чи будуть вони вживати ту чи іншу їжу. Проблема в школах у їдальнях того харчування зразка, яке було всі ці роки, також полягає в тому, що більшість їжі діти просто залишають, вони не з'їдають, а потім вони перехоплюються снеками, некорисними продуктами. Тому тут має бути стратегія, направлена і з боку батьків, і з боку Міністерства освіти на те, щоб харчування було однакової спрямованості як вдома, так і у закладах. А яким чином дитині можна справді сказати, що ось дивись, оце краще, ніж було? Я розумію, що там газована якась вода, це тобі подобається, але це краще. Не можна ж дитині якось донести це з точки зору логіки,
А їй же подобається, значить вона це буде пити. Як переконати? Ну, насправді, діти слідують прикладу. Який приклад ми, дорослі, подаємо, в кінець кінцем, такі дії будуть робити і діти. Так, головне і дуже важливо виключити з поля зору, ну, максимально, наскільки це реально, ті снеки, перероблені продукти, які будуть спокушати дітей. Також дуже важливо вчителям на уроках, дітям і батькам пояснювати, що нам несе харчування. Наразі дуже багато методичних матеріалів, такі, що цікаві навіть мені, дорослій людині, і дітям тим паче, які пояснюють, як відбувається система травлення, життєдіяльності і який це ресурс дає. Тобто діти зараз, насправді, вже після 10 років, вони собі чітко розуміють, що я там хочу мати якісь досягнення в IT-сфері або в мистецтві, там, в якихось сферах різних. І тому їм треба пояснювати, що для того, щоб ти ці досягнення здобув, тобі обов'язково потрібно здоров'я тіла. І насправді на консультаціях дуже часто підліткам задаються питання, коли вони кажуть, мені так коло подобається, все мене добре. Я кажу, в тебе є якась мрія? Каже, так, я хочу грати на барабанах. А як ти гадаєш, якщо тіло буде хворіти, ти зможеш втілювати свою мрію? Ні, не зможу. А іншу сферу життя ти можеш назвати хоч одну, де не потрібне здоров'я? Наразі ні одна дитина ще не назвала. Так, цікаво. А я знаю, що є ще 4-тижневе меню, яке для учнів розробили спеціалісти разом на чолі з Євгеном Клопотенком. Що це за меню? Чи воно є вже в школах? І взагалі, наскільки воно життєве? Тобто, наскільки воно витримає школу? Насправді меню дуже великий обсяг покриває, там розроблено біля 160 страв. Євген Клопотенко підійшов до питання і з точки зору смаку, з точки зору якості, з точки зору того, щоб дітям було смачно і знайомити з кухнею національною, тому що ми багато забуваємо про національні страви і з кухнею інших народів світу. Тому у деяких районах Києва вже намагалися започатковувати це меню. Є дещо, складнощі з тим, що вартість вища, діти не завжди хочуть таке споживати. І тут ми знову звертаємось до питання, а чи підтримують батьки вдома ту же саму гарбузову кашу, той же самий борщ і лобіо. І питання того, що устаткування в кухнях школи ще не пристосовані до того, щоб, наприклад, готувати котлети без смаження класичного на жирі. От якраз до того, що ви сказали, тобто зараз немає котлета жаритися на маслі. Так. Але чи є така можливість в школах і взагалі чи є таке устаткування, чи вони забезпечені таким устаткуванням, щоб робити все настільки дієтично? Тобто? Насправді питання дуже болюче, тому що цим устаткуванням більшість левова частина шкіл не забезпечена, і воно варте достатньо великих коштів. Тому ми говоримо про те, що етап введення в школах цього зміненого раціону, він довго тривалий. Тобто питання того, щоб змінити устаткування, привчити дітей, батькам зрозуміти, що трохи дорожче буде в меню, не набагато, але все ж таки і воно того варте. Тому і такий період береться для того, щоб ввести поступово ці нововведення. Тобто батькам теж само доведеться з точки зору логіки пояснювати, як ви пояснювали оцій дитині, пояснювати, чому це саме має бути, правильно? Так. А я так розумію, саме таке болюче питання – це фінансування, тому що устаткування в усіх школах має бути саме цього зразка, для того, щоб готувати таку хорошу їжу. Так. А наскільки, ви сказали, що сосиски шкільного меню вже зараз прибрали? Їх прибрали в деяких школах. Я наразі на тому тижні проводила опитування. Самі школи? В самих школах, але в деяких школах ще залишили сосиски. Ми розуміємо, що до 1 січня школи ще можуть якось лавіювати, а з 1 січня вже будуть, скажімо так, дуже серйозні штрафи, якщо школа не буде пристосована до того нового меню, де не буде сосисок, якщо ми говоримо про них. Тобто навіть будуть штрафувати? Так. А поясніть, будь ласка, чому сосиска, звичайна їжа, чому вона така шкідлива?
Що саме в ній? Ну, насправді сосиски ті, що є в доступі до харчування середньостатистичної людини і дитини, вони в своєму складі містять, по-перше, мінімальну кількість м'яса і, по-друге, велику кількість штучних домішок, які негативно впливають на здоров'я дитини, в першу чергу на нервову систему. Там є нейротоксини, які для дорослої людини не мають особливо ваги, а для дитячого організму мають вплив. Також там велика кількість натрію, а ми говоримо про те, що кількість солі в школах будуть зменшувати і на це будуть звертати особливу увагу. Ну і взагалі Євген Клопотенко робить акцент на те, щоб дитина звикала до простих продуктів, щоб вона розуміла, що це є шматок м'яса, це є огірок, це є шматок хліба. Ну, ви як спеціаліст для своєї дитини. Я розумію, що є різні програми, є Міністерство охорони здоров'я. Ви яке б меню для своєї дитини там на один день вибрали? Тобто, які б там продукти туди входили, як людина, яка знається в цій справі? Вперше, з чим я погоджуюсь, прибирати цукор, наскільки можна прибирати цукор із раціону, тому що насправді він присутній і в тих продуктах, на які у нас нема підозр. Наприклад, соуси, наприклад, той же самий хліб, який ми споживаємо там із супом. Я вже не говорю і про в хлібові. І в хлібові, так. Я вже не говорю про те, що в компотах він перебуває, там в пиріжках, в сирниках і так далі, в запіканках. Далі звернути увагу на якість жиру, це має бути нерафінована олія з ненасиченими жирними кислотами. Для дитини це дуже важливо. Звичайно, прибрати трансжири. Якщо це вершкове масло, щоб воно було якісне, без домішків сурогату. Далі адекватну кількість білку. Для дитини це вкрай важливо, і в Міністерстві охорони здоров'я і ВОЗ говорять про те, що діти не доїдають білок. Ну, як а і дорослі. В першу чергу для дитини це тваринний білок, яйця, риба, м'ясо, молочні продукти. Але ми говоримо про якісні продукти. Якщо це молочні продукти, знову-таки не з сурогатів, а натуральні. Якщо це м'ясо, то це не котлета, в якій там 60% буде хлібобулочних виробів крихта, щоб це було дійсно якісне м'ясо. Далі обов'язково достатня кількість клітковини, тому що відверто діти не доїдають овочі, навіть коли в роботі, в консультації ми проговорюємо. Це велика проблема у багатьох батьків, або салат, або суп якийсь овочевий дитині запропонувати. Ну, звичайно, фрукти. Якщо дитина буде мати змогу споживати смачні свіжі фрукти, то у неї буде менша потреба і потяг до рафінованих солодких продуктів. Тобто з часом, навіть якщо зараз дитина так великий потяг, то з часом він просто йде сам. Він іде частково, якщо казати по-чесному, то в мене у самої троє дітей, ми в середовищі, в родині створюємо відповідні умови, вони беруть приклад, але коли-неколи трапляється, що потягне на якусь там шоколадку і не дуже корисну річ, але вони це розуміють і розуміють, що так робити не варто для їхнього здоров'я, не тому, що хтось там наругає, мама наругає, тому що це для них не є ресурс і вони цінують своє тіло. Тут питання цінностей, які ми закладаємо в школі і в родині. А яким чином оці овочі, тобто вся ця їжа буде з'являтися в школах? Ті організації, які поставляють, як вони будуть перевірятися, які до них будуть вимоги? Ну, насправді, от і є цей санітарний регламент, який затвердили минулого року, який має чітко обмежувати тих постачальників і знову-таки накладати штрафи, якщо постачальники несовісні і постачають овочі, там, наприклад, зів'явші або неякісні, ну, теж стосується інших продуктів харчування. А як от їжа, продукти поставляються в школу, потім в школі якось перевіряються ці продукти, чи зразу ж робиться вже їжа, щось там варять? Ну, по великому рахунку, вони мають перевірятися. Кимось? Так, так. Але ви знаєте, якщо наше суспільство підніметься на рівень свідомості певної і кожен буде брати відповідальність за свою діяльність, то у нас відпаде змога мати контролера над контролером. Угу. А що скажіть, фактично харчування з 1 вересня, воно змінюється чи
поки що воно буде так, як раніше було? Тобто більш детально про цей момент. Його потроху змінюють, знову-таки, в межах можливостей школи і в межах готовності батьків. Тобто, якщо, наприклад, батьківський комітет каже, що ми готові і вдома впроваджувати там ті ж самі гарбузові каші, салати і котлети, і готові сплачувати за сніданок, обід, він зараз по Україні варіюється десь в проміжку там 35-40 гривень, то тоді школа має більше змог, якщо школи, керівництво школи зацікавлено, має більше змоги впроваджувати ці зміни. І всі розуміють, що є тільки 4 місяці для цих змін, рано чи пізно, а це дедлайн 1 січня, потрібно перейти. Звичайно, краще, якщо це буде плавно. І для дітей менше стресу, і для школи менше стресу. Питання в тому, щоб всі сторони підтримували одне одного. І держава, і школа, і батьки. Ви кажете 4 місяці, а потім хто буде перевіряти і саме які штрафні санкції, може, ви знаєте? Ні, наразі про штрафні санкції я не знаю, це питання не... А хто буде перевіряти і як? Теж не знаю, я вам не можу сказати, яким чином буде відбуватися перевірка. А зараз у них у школах є просто такий час, фора, щоб підготуватися до цього моменту. Так, у них є цей час. Те, що стосується перевірки, це будуть державні органи. Угу. Можливо, це буде якась модифікація там санепідінстанції. Угу. Подивимося, що буде відбуватися за цей період. Ну, це точно не мають робити, наприклад, батьки. Угу. Але батьки мають підтримувати це здорове харчування вдома. Обов'язково. Тобто, якщо дитина буде харчуватися в школі, а там будуть там різні продукти не дуже хороші, то такого результату великого воно й не дасть. Не дасть великого результату, і насправді це не є правильно відносно дитини. Тобто, у дитини не буде звички оцієї, да? Тобто вона не буде звички, так. І дитина має розуміти, що стосовно неї одна стратегія, вона направлена на її здоров'я, на піклування про дитину. Якщо мама там, наприклад, дає якісь там барні, батончики в той час, коли школа дуже старається забезпечити правильне харчування, я вважаю, що це не доросла позиція. Ви сказали 35 гривень. Цього достатньо, щоб прохарчувати дитину? Отак, по-здоровому. Насправді, якщо ми говоримо про ситуацію, яку маємо наразі, тобто об'єктивно, якщо поставили цінник, наприклад, 50 гривень, куди можна було б включити більш якісні там олії, молочні продукти, м'ясні продукти, то це було більш приблизно до реальності. Але ми виходимо з того, що маємо, але на ці гроші також ми можемо забезпечити ті ж самі звичайні овочі, там буряк, гарбуз, невелику кількість картоплі, гречку. Але батьки мають розуміти, що якщо дитина снідає в школі, вона отримує біля 25-30% від щоденної норми раціону, якщо вона обідає в школі, це десь 30-35%, а інше лежить на плечах батьків, і якщо харчування в школі недостатньо містить кількість нутрієнтів добової норми, то батьки мають попіклуватися, щоб вони самі забезпечили цю нутритивну недостачу. А яким чином, от у мене дитина ходить в школу, я знаю, який там раціон, але ж я не буду вираховувати, скільки там кілокалорій так отримувала. Угу. Яким чином батьки мають дотримуватися оцієї грані, щоб все було нормально? Ну, насправді, стосовно калорій, до речі, для першачків це десь 1800 калорій, для середньої школи там 2000 і старші далі, але ми індивідуально дивимося по дитині. Якщо, наприклад, вона займається професійним спортом, там ми накидуємо, що 200-400 калорій, це питання лежить на плечах батьків, насправді. Далі, кожна родина може поцікавитись калорійністю раціону в школі, складовими, і далі вже проаналізувати. Ага, там дитина з'їла тільки пів банана на протязі дня в школі, тоді і школа, і самі батьки. Добре, так. Дякую, Ксенія. Сьогодні, нагадаю, ми розмовляли про дитяче харчування у школах, зміни із дієтологиною Ксенією Фощій. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення.